Американська розвідка повідомила, що Росія закладає основу для широкомасштабного військового наступу на Україну, який може статися вже на початку 2022 року. Про це повідомляє BBC Україна з посиланням на Вашингтон Пост та Forbes. Зокрема, американська розвідка вважає, що у планах Росії ймовірно залучити до наступу 175 тисяч військовослужбовців, а також бронетехніку та артилерію. Раніше міністр оборони України Олексій Резніков назвав кінець січня найімовірнішим часом для військової ескалації з боку Росії. Крім того, виступаючи у п'ят. Ницю парламенті Резніков додав, що Росія вже розпочала зимові навчання поблизу України, активізувала розвідку та перевіряє зв'язок.